о Иордане, шающуюся Тебе, Господи. Троическое весепоклонение. Таїнство освячення води у цьому невеличкому храмі відбувається уперше. Його звели торік коштом подружжя меценатів, які фактично змінили столичне життя на таке от у Подільській глибинці. Наливаємо людям воду свячену, якою можна і якою причащаєшся, освящаєшся, вмиватися, можна все, і вона йде тільки для здоров'я душі і тіла. Це дуже добре, велике спасибі, хто його таке придумав. Щоб була в нас церква, а то ми вже взагалі, нас нічого немає. Це малесеньке село за кілометрів 10 від траси. Воно має кількасотлітню історію, але в ній ніколи не значилось церкви. Тепер вона є. І богослужіння у ній веде чернець. Чоловік уже в літах. Каже, відроджував на своєму віку і храми, і обителі. Дуже благодарний Богу, що мені дало. Моя в Закарпатті возрождав, там скити, монастирі. Що ще одну хоча точку возродити. Молодь з довколишніх сіл зібралася поруч із церквою біля вертепу. І його в Брикулі бачать уперше. Такої на Україні. Навряд чи знайдеться такого вертепа, яких ясель, як у нас. Іменно соломи. Дівоча когорта із єдиним хлопцем на чолі колядували і щедрували довколишніми селами. Ми вирішили з класом піти щедрувати, колядувати. І мама з бабусею написали на листочку, ми сиділи ввечері і співали. Бабуся мене навчила. Цього року ми більше навчилися колядувати, щедрувати. Я ходив серед дівчат і мені дуже з ними сподобалося. Не менш важливим є те, що до церкви залучається молодь, адже збагатившись духовно, людина стає мудрішою, добрішою. Це у нас буде традиція, тому що щось, якщо хороше почали, його треба продовжувати. І люди будуть тоді тягнутися до того, щоб робити самим своє життя кращим. Завели новорічних пісень у вертепі. Вийшло на славу.